Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Держсекретар США Ентоні Блінкен розпочав візит до України. Він вже зустрівся з Володимиром Зеленським. Також заплановані зустрічі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. У Білому домі розповіли, що працюють із союзниками над тим, щоб поставити Україні системи Петріот. Саме про них попросив президент Зеленський сьогодні, зауваживши, що ці системи необхідні для захисту Харкова. Також на зустрічі український президент сказав, що для України є важливою участь у саміті миру президента США Байдена. Тож, інші новини навколо турне Блінкена до України обговоримо з Олександрою Рошмеділовою, політологиня. Олександра, вітаю. Мої вітання студії, вітаю, Олю. Символічний візит, перше високе американське представництво в Україні після ухвалення пакету допомоги понад 60 мільярдів доларів для України. Ну, плюс саме зараз важлива підтримка партнерів, зважаючи на посилення ворожих дій майже на усіх ділянках фронту. Що ще можна розуміти з приїзду Блінкена до України? Ну, давайте спочатку з того, що так, важливий візит. Добре, що допомогу все-таки було проголосовано, що ми її не чекаємо, і що, як вже зазначив Блінкен, вона начебто в дорозі. Але з плюсів треба розуміти, що ця допомога, вона дозволяє завантажити американську промисловість, оборонну промисловість замовленнями. І таким чином це дало якраз голоси від великих промисловців, від групи республіканців, з якою якраз і розмовляли аргументами вигоди для Сполучених Штатів. Треба розуміти, що під час зустрічі з Блінкеном хотілося б, щоб і українські промисловці оборонні теж розуміли, які перспективи для них, чи будуть, наприклад, туди інвестиції. Бо, як ви знаєте, нещодавно були заяви якраз від нашого Кабміну, що Україні потрібен індустріальний Рамштайн, що ми потребуємо не тільки допомоги в оборонці, не тільки там іноді в енергетиці, іноді ще в якихось випадках, бо ми знаємо, що ураження отримують якраз і критична інфраструктура, і енергетика, але ми потребуємо промисловості у нас. І якраз ми потребуємо, щоб наші промисловці отримували не просто кредити, інвестиції. Ви знаєте, що є програма 5-7-9, і от зараз депутати обговорювали, щоб надати оборонним промисловостям якраз найвищу ставку. І 7% і 9% для того, щоб ми теж розуміли, на що нам спиратися, як буде виживати наша економіка. Не тільки ми були постійно залежні від того, дадуть нам допомогу, не дадуть, як дадуть, будуть голосування. І оці пропозиції якраз лунали від групи Бойко. Сподіваюся, що вони будуть проголосовані, щоб наші знали, де їм чекати на гроші, скажімо так, і на що розраховувати, щоб це теж було вигідно. З іншої сторони, символічний приїзд Блінкена – декілька моментів. Перше, сьогодні з'явився анонс, що Сі Цзіньпінь після європейського туру буде безпосередньо зустрічатись з Путіним. Так? Тобто я розумію, що це відповідь на Терезах, умовно, всі ведуть, годинники звіряють, всі ведуть перемовини. Другий момент, чи вдасться Блінкену все-таки вмовити Байдена приймати участь у саміті миру. Так само, як і ми докорінно не знаємо, що пообіцяв Сі Цзіньпінь європейцям під час свого турне, чи буде він приймати участь, так? Чи буде взагалі присутній Китай, і хто його буде представляти. Тому зараз ведуться загальні перемовини. Другий момент, мені Блінкена йде ще на тлі узгодження, високе керівництво Сполучених Штатів звіряло якраз військове керівництво ситуацію по Харківщині. І я думаю, що він якраз привезе і передасть найсвіжіші умовно сводки, свіжу інформацію, так звано наочно, так що він там побачить з вуст президента і Кабміну в тому числі. Тому я розумію, що це дуже-дуже важливо, але це ж такий візит, який не був анонсований. Я розумію, що ці зараз з огляду на безпеку взагалі не ніяких анонсованих візитів ми зараз не спостерігаємо. Але це був такий певний візит несподіванка. В Києві сьогодні рухатися неможливо, в нас трафік. І є там певні моменти, які ускладнюють рух не тільки через високопосадовців, а й там певні ускладнення є з ЖКХ. Але рухатися Києвом просто він сьогодні паралізований. Але головне, щоб цей паралізований Київ був активний політично і дипломатично, щоб насправді були ті зрушення, які дозволять нам рухатися в інших напрямках.
Сподіваюся, що Блінкен так само розуміє, що його приїзд може додати діючій команді президента Байдена додаткових активів, тому що коли Сполучені Штати підтримують Україну, це, скажімо, проявляється в голосах підтримки. Ви знаєте, що зараз були заміри по підтримці, і Трамп поки випереджає Байдена в 5 з ключових штатів. Тому я думаю, не в останню чергу, і в цьому випадку Блінкен розуміє важливість присутності тут, як і ми розуміємо важливість для нас, так і для їхньої команди це теж важливо. Угу. Олександро, такий момент. Вже зістрівся Блінкен з Зеленським, заявлені зустрічі зі Шмигалем та Кулебою, але немає у списку ані голови ГУР, ані військових, міністра оборони. Ну, тобто, от про ці звітності, про які ви казали, що приїхав і наочно подивився, отримав інформацію, цього немає. Але заразом сьогодні в інформаційному просторі з'являється інтерв'ю Буданова, де він каже про те, що великого прориву рашистів на харківському напрямку не буде, Харків не вдасться захопити. Це таке нібито опосередковане інформування Блінкена про ситуацію. Чи ні? Чи все ж таки це співпадіння? Я впевнена, що давайте скажемо все одно. Якщо ми говоримо про силовиків і оборонку, то ми розуміємо, що вони не відірвані загалом від Кабміну. І якщо є зустріч заявлена зі Шмигалем, він як очільник уряду персонально буде звітувати про стан речей на найвищому рівні. Це однозначно. Чи будуть зустрічі з військовим керівництвом? Вони можуть бути, але вони можуть бути не анонсовані, знов-таки з огляду на безпеку. Це теж зрозуміло. Тим паче ми бачимо зараз частина візитів, умовно, там завжди є пункт «інше», да, в яке можна помістити все, що завгодно. І я впевнена, що Блінкен не вперше зустрічається тут з усім керівництвом. Думаю, що інформацію він точно отримає. Чи правильно розуміти, що найголовнішим меседжем, який буде виходити від українських можновладців до через Блінкена до американців, до американських колег, це те, що нам надто потрібне озброєння? Це найголовніше, чого ми зараз потребуємо? Дивіться, нам потрібно не просто озброєння, нам потрібно захистити ключові напрямки. Якщо ми говоримо про Харківщину і Петріот, і зрозуміло, що ми просимо, щоб величезний мегаполіс, містомільйонник, так, як ми коли казали, ну, з величезною інфраструктурою, і яке страждає, і ми розуміємо, що на подступах стоїть ворог і стягує свої сили, і постійно тримає в напрузі, і кількість випадків, коли ракети летять так швидко і так низько, що їх можуть навіть не зафіксувати, так і немає попереджень сигналу повітряної тривоги. Це все ми добре бачимо. Додатковий захист один кончик такий. Але давайте скажемо інший варіант, що крім Сполучених Штатів, до яких ми закликаємо про допомогу, ми розраховували на європейських партнерів. Частина європейських партнерів, як, наприклад, Естонія, говорить і активно обговорює про надання свого контингенту для тилових якихось там забезпечень, щоб звільнити наших військових з західних областей. Це одна розмова. Інша розмова – це спочатку пропозиція від Німеччини закривати небо, так, збивати дрони, а потім відмова від цього. Так? Тобто ми бачимо, що НАТО, країни НАТО не надто рішучі і ще не поспішають, але вони роблять з однієї з такі випробувальні заяви, да, подивитися, як ставиться до нього, до таких заяв саме населення цих країн. З другої сторони, ми розуміємо, що не все НАТО консолідоване навколо таких подібних заяв. Третє, ми чітко розуміємо, що будуть використовувати, наприклад, опоненти. Чому я кажу, що Трамп активізувався? Він же постійно каже, спочатку Європа, потім ми. А отут цікаво, команда Байдена як себе поведе? Спочатку ви, потім Європа. Ну, ви зможете надати нам те, чого ми потребуємо? Ми дуже потребуємо не тільки Петріотів. Давайте скажемо, що все ППО, воно виснажується, ми постійно потребуємо, щоб вони були укомплектовані, щоб ми могли почуватися захищеними в усіх напрямках, да? Не просто мати установки, але бути виснаженими, тому що думати, використовувати. Петріот дуже дороге задоволення, давайте скажемо, що взагалі війна дороге задоволення, але і ППО, яке збиває ворожі і ракети, і дрони, воно так само дуже швидко виснажується. А загроза нікуди не зникає. У нас іноді в день по 3, по 4, по 5 буває тривоги. Ну, що робити з цим? Тому подивимося, наскільки зможе домовитися між собою і
Сполучені Штати і Європи, щоб це не було постійне змагання, хто зробить крок вперед, хто зробить два кроки назад. І ще дуже, дуже важливо, коли Блінкен каже, що в дорозі, воно вже на підходах до України, що його тільки відвантажують через океан, як швидко воно буде і як воно буде сюди направлено. Знов-таки логістичні зв'язки, давайте не забувати, що ми знаємо випадки, коли все одно озброєння перебувало і гальмувалося потім вже на шляху до Європи і перекривалися шляхи логістичні. Це все ми теж розуміємо. Ну, наприклад, якщо приїзд Блінкена посилить нашу співпрацю з нашими найближчими сусідами логістичними, з Польщею, наприклад, і в нас зникне частина наших тертів, то сподіваємося, що це буде все доставлено дуже швидко. Сподіваємося. Олександра, ще одне питання. Попрошу більш коротку відповідь, бо маємо певне обмеження часу. Люфт прогнозів щодо приїзду Джо Байдена на швейцарський саміт миру. Не приїде, приїде, і це буде частиною його передвиборної кампанії. А якщо не приїде, то наскільки це може звузити, скажімо, формулювання самого порядку денного мирного саміту? Давайте скажемо, що і приїзд Блінкена теж пов'язаний з тим, що, в принципі, зараз іде велике узгодження певних таких, я не скажу фінальних версій, але принаймні якогось вже обрису того, з чим будуть виходити на швейцарський саміт миру. І сподіваюся, що ми всі чітко будемо розуміти, що важливо не просто мир, так, а на яких умовах, тобто наскільки це все-таки виходить з позицій інтересів України і наскільки ми можемо розраховувати на допомогу світу для того, щоб врегулювати і забезпечити цей мир, щоб це не було умовно виключно протокольні зустрічі, як насправді це розганяється, наприклад, в російській пресі. А чого там очікувати? І так вже все зрозуміло, що особливо нічого не буде. Приїзд Байдена буде тоді, коли зрозуміють, що виходять на все-таки формат міжнародного забезпечення цього миру, встановлення його. Це ж має дотримуватися і виконуватися, а не просто бути проголошене. Це треба розуміти. Тому я і наголошую, що важливо, чи буде, наприклад, Китай, чи буде, ви знаєте, що делегації від Російської Федерації не буде, але якщо, наприклад, Китай домовиться з Путіним і буде відстоювати, як, я не знаю, там, якісь запевняння давати по виконанню, так, бо ви знаєте, що Китай, наприклад, наголошує на тому, щоб все-таки делегати від Росії були. Ми ж достеменно не розуміємо, що будуть чи не будуть. Але для Байдена, так, це важливо передвиборчий фактор, як не тільки швейцарський саміт, так само, як і саміт НАТО, який буде проходити ювілейний 75-й. Там буде ряд заходів, які будуть дуже важливими елементами у передвиборчій програмі. Цікавим буде літо, і я наостанок не можу не процитувати сьогоднішню заяву Олафа Шольца. Він закликав не чекати особливих проривів на мирному саміті щодо України у Швейцарії, але заявив, що він може привести до прямих переговорів Києва та Москви. Ні у кого не має бути завищених очікувань, цитує Шольца. Ми не ведемо перемовини про закінчення війни. Як це розуміти? Наголосимо на тому, що треба подивитися, наскільки вдасться Європі через свої заклики дотримуватися Олімпійського перемир'я, так, забезпечити принаймні короткострокове зниження інтенсивності війни. Ми зараз бачимо, що Росія не демонструє ніяких поступок і не демонструє ніяких кроків на те, щоб знизити інтенсивність. Навпаки, ми бачимо тільки загострення і по Харківському, і по Сумському напрямку. Одеси теж непереливки постійно буває. Тому треба розуміти, що поки ворог достатньо підступний і немає такого, що він умовно робить шляхи, якісь кроки для того, щоб ми бачили, поступки, давайте скажемо, або принаймні дії якісь, які б символізували зміну риторики. Ні, навпаки, дії дуже жорсткі і дуже поки виснажливі. Подивимося, наскільки загальними зусиллями вдасться це продемонструвати. Шольц це розуміє. І дивіться, які заяви робить і Макрон, і Шольц дуже обережні, що вони не воюють з Росією, вони не роблять виклики, вони не намагаються пришвидшити кількість і збільшити кількість учасників. Так? Тому є заяви, наприклад, від того Макрона. Він теж пропонував, можливо, якийсь контингент або додаткові, але це все так знизилося, інтенсивність. Поки найбільш гучна заява від Естонії. На сьогоднішній день це майже поки
інших заяв немає. В Німеччині, ви ж бачите, переглянули свої бажання вступати в активні якісь дії. Немає підтримки. Ну, подивимося. Можливо, українські громадяни, які проживають в Німеччині, змусять змінити позиції. Це ж не без того. Давайте, у нас велика сила всюди, і давайте гучно про це заявляти і не забувати, що разом ми можемо відстоювати свої інтереси. Так, закликаємо українців за кордоном відстоювати свою державу в мирний, звісно ж, спосіб, але досить наполегливо. Олександра Жашмідіо, політологиня, була на зв'язку з Live Studio, обговорювала сьогоднішній досить несподіваний візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Блінкіна. Попереду ще, можливо, будуть додаткові новини і, можливо, під фінал цього візиту надійдуть додаткові повідомлення про надання Україні ще допомоги, можливо, просто деталі по тому, що зможуть надати Сполучені Штати Америки. Найголовніше, як швидко. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.